Всім привіт, з вами, як завжди, Юра Стахник і мої маленькі дівчата. Сьогодні ми прийшли у аквапарк пляж. Прийшли ми вже в аквапарк, роздягалки, тут браслети дають. Ми взяли на цілий день по 350 гривень за дорослу. Корвіна в нас безкоштовна, так що вона дуже маленька ще. Переодягнулися ми вже з дівчатами. Корвіні не даємо ми ніякого купальника, тому що тут і так дуже сильно жарко. Йдемо до дитячого басейну. Все, для Карліни знайшли найменший басейн, такий от маленький, переділений. Думаю, їй сподобається плавати. Зразу біля нього є вільний лежачок. Присіли вже мої дівчата в теплому маленькому басейнику. Подивимося, чи сподобалось Карлінці, чи ні. Файно? Так? Все, тепер всі троє сидимо в ванночці маленькій. Таляп, таляп! О, тепер можеш таляпатись, як хотіти. Так, надоїло дівчатам плавати, ми перемістилися в великий басейн, але тут можна плавати лише в таких от шапочках. Шапочки тут продаються не по 100 гривень, так що мені не повезе покупатися, він такий довжелезний. Ого, так слизько! Територія гірок досить шумна, тому що там йде великий потік води і дуже багато народу. Ще з вулиці є в нас релакс-зона. Там лежаки, можна собі позагоряти, випити якісь коктейльчики. Вернулися ми назад в цей басейн, тому що він найтепліший на цілій території. Ще він такий незвичний, маленький. Ну, для таких маленьких діток взагалі супер. Класно тут, а? Так, перелазить. Тут той теплий, а цей холодний. Ну, такий, нормальний. А, вона хоче туди, ясно. Вона хоче ходити по всіх басейнах. Зайняли зразу собі лежак. З рушничком своїм, тут свої рушники треба брати. І треба перезувне своє брати. Я замітив, що тут є ще ресторан, і він відкритий, цей тропік. Можна там буде перекусити, якщо ми надовше затримаємося. Тут є отакі от гірки дитячі, така червона, але вона от з'їжджає та зразу в сходи. Є такий скеледром водяний, прикольна штука, можна собі полазити, якщо впадеш, то хоч воду. Бачу, є якісь фонтани, там-там. І така гірка інтересна, а там самі більші, зараз до них доберемося. Дівчинка йде тата провожати на горки. Дивіться, якими широкими кроками у сходах. Ого, а ти так високо піднімаєшся. Нічого собі, така доросла. Так, взяв я коло і йду на гірку. Піднімаємося десь ми на гору. Тут ще є лежаки згори. Тобто мої дівчата могли тут собі полежати, подивитися, як тато буде з'їжджати. Також тут є джакузі. За джакузі потрібно доплачувати, тому що це релакс-зона. Ось. З тих великих гірок от спускаються всі сюди, досить комфортно. Ви тільки виїжджаєте зразу до цих поруч і виходите. Зараз подивимося, які там є гірки. Кажуть, чорна сама якась прикольна, тільки не знаю, чи з колесом їхати, чи без. Тут такі сходи незвичні, стою і вони прогинаються. Страшнувато зразу стає. Тому що ми піднімаємося все раз все вище і вище, сходів так багато. Отак от виглядають входи на гірки, чорна і оранжева. Я вибираю собі чорну, тут можна дивитися червоне світло, треба, щоб зелене світилося, тоді можна їхати. Прикольно придумали. Все. Можу перевернути. Так, приземлилися ми. Я просто завтикав і взяв з собою
15. Тепер мушу все з собою тягнути. І коло, і в'єтнамки. Прикольно. От з колом реально круто спускатися, мені сподобалося. Тут ще бачу, синя гірка є з колом. Як вам, тато, спустився? Класно? Ми не бачили. Не бачили? Я на чорну гірку спустився там. Ти на червону. На червону? Так. Ну давай, йду на червону. Піднімаюся я зараз на ось цю гірку червону. Вона так досить висока. Мої дівчата десь пішли, як за мною. Тримайтесь. Тримаюся. Ого, я думав, мені голову відірве там. Це досить класно придумали, щоб не поцарапати собі спину і не загубити по дорозі плавки. Зробили отакі от штуки. Сині, жовті. Можна їх собі підставляти під себе і їхати. Досить комфортно. А я піднімаюся на наступну гірку. Скоріш за все, там та синя буде. Так, добрався до я самої вищої горки синьої, тут ще й жовта, але на ній не можна от з колом спускатися. Отак от це все виглядає, оці хрубаки, які спускаються вниз. Так, тут дуже жарко, особливо на самому верху. Ця гірка якась дуже тоненька, ого, але тут так кидає, але вона й досить швидка, я вам скажу, ого, тут такі є. Підступні повороти! Прикольно! Треба ще берегти голову. Накрила хвиля. Так, підпливаємо ми до причалу. Мені дуже сильно сподобалася чорна з білим горка, тому на ній ще раз спущуся, досить класно. Тепер дівчата кажуть, що тато слабак, давай ще раз спускайся, так що я зараз ще раз піду на ту гірку. Ой, ви б бачили Кароліну, така щаслива, вона сама хотіла з татом виїхати. Хотіла би так спуститися, Каролінка? Вернулися ми з дівчатами в цей маленький басейн. Він найтепліший, щоб Каролінка трохи зігрілася. Бо вона так набігалась за татом туди-назад, навіть не плавала, так? Той чубок весь мокрий, вже запотів. Сіла зразу в басейн і так бавиться собі, відпочивається, в неї релакс-тайм. Наобідалася, що її не взяли на то коло. Коротше, купаємося ми в цих от басейнах. І Наталя каже, дивись, там є табличка. Реально, є табличка, пише, що це є ванни для пілінгу ніг. Тобто тут мали бути ще рибки. Ти уяви, якщо би сюди запустили рибок зараз до Кароліни. Каролінка хоче показати, що тут такі от жетони дають. Ними треба притулитися до механізму. Він пікає і відкриває шкафчик, де ми лишили речі. Так? Хоч подивитися, який там номер, там ззаду пише, який номер. Ей, то ти зриваєш його з руки. Мама його знімає зараз, мама все покаже. Клас. Так, приніс я дві пюрешки, в нас зараз буде обід для Каролінки, але годувати можна тільки ось в зоні фудкорту. Тут не можна, забороняють, тому що тут штраф, щоб не забруднили. Вона не хоче вставати? Клас! Значить, ми можемо їхати з нею на море. У нас води не буде вилазити. І сама, без діток. Вихід і вхід у нас знаходиться через туалет душ. Помимося, йдемо в душ і будемо переодіватися. Вернулися ми додому, тому що не змогли відпочити нормально. Так змучилися не так в аквапарку, як Кароліна нас змучила, тому що вона дуже сильно хотіла спати, а там не тихо, там всі шумлять, кричать, і ніяк не могли її положити. Єдине, що от з маленькою дитиною нема що робити. Там дитячий басейн, він холодний, Кароліна в ньому боялася, бо вона змерзала. В тому маленькому, де пілінг тепло, але вона посиділа пару хвилин і зразу почала бігати
десь по тих всіх великих басейнах, а там досить слизько, тому за нею бігати цілий час – це не відпочинок. Дивіться, яка Каролінка у нас гарна дівчинка. В такому платтячку, має навіть такі от гаджети для міні-блогерів. Та? А тут ще включається, покажи. Бах, що включається так. Ціть-ціть. Так що, друзі, до зустрічі у нових влогах. Всім па-па.